Вітаю, друзі! З вами Тарас Шелестюк, і сьогодні ми обговоримо чемпіонський поєдинок за вакантний титул WBO між Денисом Беринчиком та Еммануелем Наваретте, де Беринчик став 13-тим українським чемпіоном світу на професійному ринзі. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вашу найкращу вподобайку та залишити будь-який коментар. А також зробити донат для моїх друзів-спортсменів з 3-ї ОШБ, які захищають нашу країну на Харківському напрямку. Посилання на банку в описі до цього відео. Всіх обіймаю, дякую за вашу підтримку. Let's go! 18 травня став видатним днем для українського боксу. Спершу Усик переміг Ф'юрі, а через декілька годин Беринчик зробив сенсацію, перемігши Еммануеля Наваретте. Таким чином Україна здобула 2 значні перемоги в один день. Я дивився цей поєдинок наживо на арені Пічанки. А ще перед записом цього відео я передивився цей поєдинок на ТВ і переконався, що бій був дуже конкурентним. Поєдинок вийшов дуже напруженим, з ініціативою, яка переходила від одного боксера до іншого. Україна! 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 Let's go! Героям слава! Наваретте наносив більш потужні удари, але в цій ваговій категорії вони не були вже такими нищівними, як у категоріях нижче. Хоча його удари були небезпечними і було видно, що Денис їх відчував. Для тих, хто не знає, Еммануель Наваретте починав свою професійну кар'єру з категорії 51 кг. І категорія 61 кг, в якій він боксував проти Дениса, це вже 7-ма категорія для нього. Гадаю, що він піднявся занадто високо. Він прагнув війти в історію і стати ще одним мексиканцем, який виборов чемпіонські титули у 4 вагових категоріях. Але ця його спроба виявилась невдалою. Також Наваретте був чемпіоном у 3 вагових категоріях – 55, 57 і 59 кг. І навіть після поразки Денису Беринчику Наваретте залишається чемпіоном по версії WBO у вазі 59 кг. Повертаємося до поєдинку. Денису треба було провести поєдинок на високому рівні, тримати високий темп і наносити багато ударів. В багатьох поєдинках він забирає раунди завдяки працездатності та кількості ударів. У нього немає нокаутуючого удару, але він дуже добре працює комбінаціонно. Змінює стійки, б'є з нестандартних положень і має бойовий характер. Тепер давайте проаналізуємо цей поєдинок по раундам. Денис почав цей поєдинок дуже добре і після 3-го раунду він вів 2-1. Але потім Наваретте перехопив ініціативу і виграв раунди з 4-го по 6-й. Тож після екватору поєдинку, тобто після 6-го раунду, рахунок вже був 2-4 на користь мексиканського боксера. Такий же рахунок був у незалежного судді з ESPN. Починаючи з 7-го раунду, Беринчик повернув бій на свою користь і почав забирати раунди. 7-й, 8-й і 9-й були за Денисом. І таким чином перед чемпіонськими раундами на моїх картках рахунок був 5-4 в пользу українця. Чемпіонські раунди почались для Дениса не дуже добре. 10-й та 11-й раунди були важкі для Дениса. Особливо 11-й, де Наваретте декілька разів потряс нашого українського боксера. В кінці 11-го раунду рефері зупинив поєдинок в ситуації, яка не потребувала зупинки, і зробив попередження Денису Беринчику, що, на мою думку, допомогло українському боксеру уникнути проблем в заключні секунди цього раунду. І це дало можливість Денису краще відновитися перед останнім раундом. Бачите, як воно буває? В поєдинку Усик-Ф'юрі рефері за 10 секунд до завершення раунду допоміг Ф'юрі, а тут, через декілька годин, рефері допоміг вже нашому боксеру. Перед заключним раундом
на моїх картках Наваретте був на 1 бал попереду. Так само, як і на картках незалежного судді з ESPN. Останній раунд був дуже напруженим. Останній раунд. Let's go, Ден, let's go! Берінчик! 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 Перша хвилина була чисто виграна Денисом, тоді як другу хвилину набагато краще провів Наваретте. Работай, Ден, работай! Остання хвилина була дуже рівною, але я вважаю, що Денис її близько, але забрав. Таким чином, після поєдинку, за моїми підрахунками, була нічия. І рахунок незалежного рефері з ESPN теж був рівним – 114-114. Після завершення поєдинку було відчуття, що в такому конкурентному поєдинку Денису можуть перемогу не віддати. Повірте мені, я бачив багато поєдинків тут, у Каліфорнії, і навіть у більш впевнених перемогах гості часто покидали арену з поразкою. Мексиканські вболівальники, з якими я спілкувався одразу після завершення поєдинку, також вважали, що була нічия. І бій був дуже конкурентним, і все залежало від суддів. Статистика ударів в цьому поєдинку підтверджує рівність цього бою. Денис попав 128 ударів, а мексиканець 127. Мексиканець мав більше силових ударів – 98 проти 84 у Дениса. Водночас Денис викинув на 120 ударів більше – 732 проти 612. Як бачите, за всіма показниками можна було віддавати нічию. Але коли бій йде за вакантний титул, то нічия нікому не вигідна. Коли перший суддя віддав перемогу Денису Беринчику з рахунком 115-113, це було для мене дуже обнадійливо, особливо після ситуації в поєдинку з Сані Усіка, де йому теж перший суддя віддав перемогу, другий віддав Ф'юрі і третій також віддав перемогу Усику. Тут було повторення цієї ситуації. Другий рефері віддає перемогу 116-112 Наваретте. 116-112 Наваретте. Чекаємо на третього суддю. І рахунок 116-112 на користь Дениса Беринчика. 116-112 for your winner by split decision. And now, the WBO lightweight champion of the world, Denis! З виразу обличчя Дениса було видно, що він був так само здивований, як і ми всі, коли йому віддали перемогу в такому конкурентному поєдинку. Повірте мені, щоб забрати перемогу у мексиканця в такому поєдинку, практично біля кордонів з Мексикою, це дуже крутий результат. Від себе хочу сказати, що Денис Беринчик заслужив цю перемогу. І я безмежно рад за Дениса, за свого товариша по збірній Україні. Вітаю тебе, Денис, ще раз. Ти справжній українець, справжній козак. З перемогою тебе! Дякую всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ще раз попрошу підтримати збір для моїх друзів з 3-ї ОШБ, а також на допомогу родині загиблого воїна та мого близького друга, у якого залишилось 4 дітей. Щиро вдячний всім і кожному. Також підпишись на цей канал, постав лайк, залиш коментар, як тобі поєдинок Дениса Беринчика і що очікуєш від його наступних поєдинків. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Обійняв, припідняв. Побачимось в наступному відео.